Майже 650 юнаків з Сумщини планують відправити на строкову службу. Як повідомив заступник військового комісара Юрій Онопко, перші медогляди розпочнуться на наступному тижні, з 4 березня. Стартуватиме відправка призовників 8 квітня і триватиме до кінця червня. З 645 юнаків мають відправити на службу до лав Збройних сил України 300 призовників, інших військових формувань 345, з яких до Національної гвардії України 181 призовник, до Державної прикордонної служби – 140 юнаків, до спеціальної служби транспорту – 24. Саме до інших військових формувань, а це саме Державна прикордонна служба України, є збільшення. Якщо порівняно з тим, що ми призивали восени 2018 року, там було 35 чоловік, то на сьогоднішній день це 140 чоловік. Це порядка 17 770, це які підлягаючі призову. Але, щоб ви розуміли, ця кількість, то ці юнаки, деякі ряд юнаків мають право на відстрочку, деякі юнаки можуть бути непридатними до військової служби, відповідно, після проведення медичних оглядів. Для тих, хто не може проходити строкову службу за релігійними переконаннями, діє альтернативна служба на комунальних підприємствах міста. Це посади, які досить непопулярні, тобто це працівник ритуальних послуг в спецкомбінаті. Якщо це центр догляду за тваринами, то це посада відловлювача тварин. Це посади електриків, це посади підсобних працівників. Для проходження альтернативної служби треба звернутися у департамент соцзахисту із заявою. Також мати документ, що підтверджує релігійні переконання, копію документу про освіту, довідку з місця роботи. Наразі альтернативну службу у Сумах проходять 6 осіб.